У Микити попереду ще 2 роки навчання. Колишній житель Донецька вже 7 років як покровчанин. Майбутній зварювальник на уроці технології демонструє свої знання та наявність деяких прогалин в освіті. Який ти знаєш защитний газ? Називаєш? Аргон. Єсть. Єлій. Єсть. Азот. Єсть. Водород. Пропан. Пропан, бутан. Єсть. З набором на спеціальність зварювальник у професійному ліцеї проблем не було ніколи. Фах дійсно потрібний у промисловому регіоні. Тим більше, що всі випускники навчального закладу мають гарантоване робоче місце. Шахта управління Покровська ежегодно 100% трудоустраивает наших студентів, наших ліцеїстів, за що большое огромное спасибо їм. Микита не знає, скільки може заробляти зварювальник у нашому місті. Планує отримати освіту, набути деякого досвіду та поїхати за кордон. Хоча, можливо, за 2 роки і передумає. Закінчую роботу тут, а потім, може, кудись за границю. Серед інших населених пунктів Покровськ впевнено стоїть на позиції доволі низького рівня безробіття за робочими спеціальностями. Это связано с тем, что есть рабочие места у нас в городе, ну и молодежь стремится на сегодняшний день найти работу, работать. Фахівці готові говорити, що є можливість працювати і отримувати гідну заробітну плату. І Микиті для цього не потрібно вдруге ставати переселенцем. Наша задача як дорослих – допомогти їм вступити у самостійне життя, підтримати їх починання та допомогти подолати якісь труднощі. І, звичайно, що працевлаштування молоді – це гостра соціально-економічна проблема. Саме тому Державна служба зайнятості в першу чергу хоче попередити молодіжне безробіття. Головне, що рекомендують всі фахівці – обирати майбутню спеціальність, орієнтуючись на її попит, і свою зацікавленість бути гарним спеціалістом.